Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля. Духом сильна і вільна країна, ти як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все, Україно, зникне клята навали орда. Незалежна моя Україно, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без скотів. У новітній історії України є дата, яка можна назвати найважливішою – 24 серпня 1991 року. Саме вона стала точкою відліку, яка зафіксувала народження нової держави – незалежної і вільної України. Це була велика подія, яка дала українському народу можливість самому вирішувати свою долю. У 2023 році Україна відзначає 32-й рік незалежності в умовах повномасштабної війни. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу. А ми ще більше пишаємось тим, що ми – українці. Україно моя незалежна, ти як поле квітуче, безмежна, волошкове, блакитне роздолля, і твоя пісня про щастя і волю захистила свободу і віру, ти незламна на стику епох. І щасливий, хто в тебе повірив, бо з тобою Господь сам і Бог. Ми черпаємо силу в єднанні, гордимось, свято віримо в те, що у світу здобудеш визнання, Україна моя розцвіте. Напередодні цього свята філія номер 15 Мацківська сільська бібліотека підготувала виставку-інсталяцію «Є священний дивоптах в синьо-жовтих кольорах». Виставка об'єднала в собі книги, в яких описана історія нашої країни. Книги про символи національної та державної величі, а також захоплюючі розповіді, присвячені людям, які вплинули на розвиток боротьби за незалежність, опікувалися проблемами духовного відродження і розбудови української держави. В основу експозиції увійшла література, що підкреслює історичну самобутність української нації, усю важливість вшанування багатовікової історії українського державотворення. Щиро вітаємо вас із визначним днем в історії нашої держави – Днем Незалежності України. Здоров'я, щастя, успіхів і перемоги нам усім! Віримо у вас, наші українці, віримо у вас, ЗСУ, і віримо в перемогу. А ми молимося і будемо молитися за вас і за всіх, хто з вами. Повертайтесь живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні!